Вітаю вас, шановні телеглядачі. Наш гість вже у студії. Геннадій Сікалов, лідер громадського об'єднання Останній Бастіон. Вітаю вас. Доброго дня. А відразу таке перше питання. У Полтаві з'явилися борди, які вже цікавлять не одного Полтавця. Помітили всі, хто головний у місті. Що це таке? І чи має останній бастіон до... якесь відношення до цих бордів? Так, безумовно, має, бо там стоїть логотип останнього бастіону. Я ж тебе ви... так обережно питаю, знаєте. Так, да, як ви помітили, хочу нагадати, що останній бастіон це інструмент, такий же інструмент громадського суспільства, як і телерадіокампанія міста, в студії в котрої я зараз перебуваю. І те, що з'явилось на бордах, це ще один прояв інструментарію і дій за, після інструменту саме громадського суспільства. Що має відбуватись і що буде відбуватись. Я чомусь так обережно спитала: Знаєте, чи дійсно от ви маєте безпосередньо до цього відношення. Тобто ви кажете, що так. Це останній бастіон розмістив такі борді у Полтаві. Правильно? Так, правильно. А, там така дуже цікава картинка. Можливо, хто не бачив. Я нагадаю телеглядачам, що такий ніби силует якогось чоловіка, так, який має щось символізувати, і йому просто в лице кулак летить. Що хотіли цим сказати? Що Останній бастіон це інструмент громадянського суспільства. Це насамперед засоб масової інформації, який свого читача, своїх сподвижників, він показує дійсно картину речей в нашому місті і в нашій державі. І ті люди, які читають останній бастіон, які, здатні, які бачать аналітику останнього бастіону, вони цілком свідомі, вони розуміють, що зображено на цих бордах. І силует не обов'язково, це чоловік чи жінка зображений, це образ. Образ кого? Натякніть нам. Хто не зрозумів? Я зрозуміла. Можливо, хтось не знає. Тобто ви маєте на увазі чиновників, я трішечки підведу, чи як це? Це влада, це провладні якісь структури, хто це? До кого бореться останній Бостіон? Незабаром. Незабаром ви все будете бачити. І все, е, аналітику, яку дає останній Бостіон, ви будете. Усвідомлювати те, що відбувається у нас в місті, те, що відбувається у нас в країні, те, що відбувається з паркорекреаційними зонами в місті Полтава, те, що відбувається з бюджетами міста області, те, що відбувається позавчора, чи коли ви бачили сюжет, де Петро Ворона каже про те, що розкрадання на сотні мільйонів доларів глиняних покладів в Хорольському районі, це все є прив'язка до цього саме борду, і саме до цієї ідеї, саме до цього проєкту. Тобто далі буде воно розкручуватися, якось з'являться інші борди. Ми пам'ятаємо, минулого року у нас е, також така була інтрига, з'явилися борди Мамаяма, правильно? А потім ви показали, що це саме останній бастіон взявся власноруч за ремонт доріг. Тобто і так само буде розвиватися тема. Я не хочу, щоб ви розкривали всі секрети, але трішечки якось так е, зацікавити, натякніть нам. Все ж таки, чого чекати полтавцям від останнього бастіону. Коли, коли представників останнього бастіону запитують, коли ви зупинитесь, коли ви перестанете впливати на е, дії, зокрема посадовців, зокрема е, прокурора в області, Стрелюка і все інше, ми я кажу, як головний редактор останнього бастіону, ми не зупинимося. Незабаром. Далі буде, да? далі так, буде да, безумовно. безумовно. Повертаючись знову, знову ж таки до теми минулого року, коли ви, так скажімо, зробили акцент на тому, що в Полтаві не ремонтуються дороги. От бачимо, що цього року трішечки справа рушила з мертвої крапки, почали знімати асфальт. От як думаєте, чи це, можливо навіть ваша така ініціатива вплинула на міську владу? Чи не можна так казати? Я не думаю, я роблю свою роботу. Спочатку, безумовно, думаю, але я не думаю відносно того, що роблять. Я бачу, що ніхто нічого не робить. Що навіть та показушна ремонт ям чи ремонт асфальтного покриття це все все показуха. І, на жаль, сьогодні в мене немає механізму, але завтра ми його отримуємо. Механізм бачити бюджети, бачити з нього. Виплати всім зацікавленим сторонам, тоді ми проінформуємо знову таки засобами масової інформації, і разом з вами ми проінформуємо людей, що дійсно відбувалося зараз під час так званого ремонту доріг. Uh -huh. Але що, знаєте, накрасили старенькі губи і щоки, і кажуть, що і 20 років, ну так не так не буває. Так не буває. Так не може бути. Це те, чим зараз займається останній бастіон, Ви збираєте поки що інформацію. Які ще є ініціативи, тобто, що безпосередньо зараз анонсується вашим громадським об'єднанням в місті? Уже інформація зібрана. Вся необхідна інформація відносно дії міської влади, яка була за часів після кукоби покійного царства небесна, на зміну якій прийшов Мамай, достатньо вже інформації зібрана і вона незабаром. Побачать люди і вже живу інформацію. І вони побачать ну деякі шокуючі факти з нашого життя, життя нашого міста. Просто шокуючі. У нас є такий шокуючий фактор в місті, те, що не дає спокою ані мешканцям, ані навіть тим людям, хто приїжджає сюди е, погостити як туристи. Посеред міста в самому центрі, є кадетський корпус. Я знаю, що ваша організація і не лише ваша, багато громадських організацій, багато молоді намагалися щось зробити. От чи не вже так і залишиться оця будівля, напіврозібрана, вже розбита, стояти у нас? Чи щось все ж таки можна зробити? Бо ваша організація, я так зрозуміла, взялася і за це. Не оминаєте? Хочу нагадати полтавцям, що. Купол церкви, яка існувала в кадетському корпусі, був спалений двічі підпалювали, так само, як підпалювали полтавський хліб чи полтавський каравай біля краєзнавчого музею. Я думаю, та ж сама доля чекає, якщо зараз вибори відбудуться і до каденції міського голови прийде один з прибічних цього курсу на знищення кадетського корпусу, те саме буде і відбудеться з кадетським корпусом. Чому останній Бастіон приймає в цьому участь активно в прибиранні і відновленні цієї пам'ятки? Тому що це пам'ятка знаєте, дійсно світового значення. Вона повинна бути занесена до пам'ятників світового значення ЮНЕСКО. Вона повинна там бути. І... Ну, А взагалі ж архітектурний ансамбль всієї площі, здається, він і так є. Він є, але я хочу вам нагадати, що зараз міська рада надала дозвіл на будівництво в будинку профсоюзах. В дворі будинку про Сюзу 14 чи 16-поверхових ряду будинків. Так само ви бачите, що супереч закону будується житловий масив Кадецький. Сама назва вам зрозуміла, чому Де Кадецький? Вам зрозуміло це. І ми виступили на захист цієї пам'ятки і ми будемо її захищати. І саме останній бастіон зараз проводить перемовини і в Києві, і в інших країнах світу, зокрема в Лондоні, в Увіні. Про те, що про розміщення в кадетському корпусі вищого закладу навчального закладу нового типу, де студенти будуть здобувати освіту не за хабарі, а будуть здобувати освіту згідно своїх знань. Наскільки важко це зробити? Ну тобто, це цікаві далекоглядні плани, але все ж таки ну чомусь в нашій країні не робиться такі речі дуже швидко і просто. Наскільки це реально зробити у Полтаві зараз? І можливо, чи ви бачите якийсь інший шлях? Пізніше це можна. Скажіть, будь ласка, як... ким краще керувати, будучи президентом країни, чим прем'єр-міністром? Думаючи людьми чи комахами без розуму? Скажіть, будь ласка. Варіант А чи Б обрати. Ну, я думаю, що другий буде легше. От, саме тому знищуються пам'ятки, саме тому знищуються еліти, саме тому не дають освіти дійсно найкращим представникам нашої молоді. Еліті, яка завтра повинна була б зайняти посади прем'єрів, президентів. Вони змушені емігрувати, вони змушені шукати е, життя краще в інших країнах світу, де вони більш будуть е, острибані. Ну, на, на заході залюбки приймають гарних спеціалістів наших, з цим не можна сперечатися. Дійсно, так і є. Тому що там їм можуть запропонувати гідне життя. У нас такого життя гідного, на жаль, ми разом є. Представниками громадського суспільства. І ми разом, всі разом, ми можемо зробити наше життя кращим. Але ми повинні чітко усвідомлювати, що совість і те, що живе в нас, дух предків наших, і Бог, який є над нами, що це набагато вище, ніж всі моменти, які створюються штучно для існування зараз нашого покоління, і вашого покоління, і молодших поколінь. Що ми набагато сильніші, ми набагато вихованіші, ніж комусь здається. І що впливати, зокрема, на мене про якісь дії, щоб я зупинив, це не вдасться. І з тим же кадетським корпусом ми раз розпочали, незважаючи на інертність суспільства в Полтаві, незважаючи на те, що ми давали оголошення про те, що давайте прибирати, давайте разом давати лад цьому місту, багато людей не чують. Багато людей живуть на своїх окремо визначених квадратних метрах. Вони, перетинаючи порог своєї кімнати чи своєї квартири, вони забувають за те, що є місто, в якому вони живуть. Вони дозволяють, знаєте, ну... Не буду далі нічого казати. Добре, давайте на цьому закінчимо. Інше питання. Що, в принципі, кадетський корпус це таке не єдине культурологічне, так спадщине місце, яким ви опікуєтеся. Я знаю, що там розкопки ведуться десь поблизу Полтави, і так само останній Бастіон бере участь. Так, да, Останній Бастіон е профінансував археологічну експедицію в районі Більська. Е я разом приймав з археологами участь. Дуже цікаві ну, факти, дуже цікава історія. Буде видруковано багато примірників книжки відносно цих розкопок, і саме історії нашого Полтавського краю, зокрема, і історії І міста, так, області і взагалі ну, регіонів. Не тільки Більська, да. угу. І Більського Городища. А як і... ви долучаєте істориків, культурологів, так, до, до цього процесу? Чи як це відбувається? Я чому. На хвилину задумався, тому що з істориками і археологами у нас дійсно дуже багато планів. І відносно повернення Полтави, звання Полтава туристична, яку, на жаль, у нас навіть те, що хочуть зараз зробити Полтаву індустріальну, будуючи ці багатоповерховки, гробики, оці як їх називають народі. Ну, але потенціал міста набагато вищий, і не тільки міста, а й області наші набагато вищий. Тому що хочу зазначити, що від Аріїв, від міста Геон, яке було у нас, ну взагалі це речі, в Британії, в Китаї мільйони їздять для того, щоб подивитися на той же Стоунхедж чи на фігурки теркетотових воїнів. А у нас була дуже розвинена цивілізація, одна з найрозвиненіших цивілізацій Європи 3-5 тисячоліття до нашої ери і століть також. І, на жаль, ніхто цього не цінує ніхто нічого не робить. В той же час, нехтуючи. Знаєте, просто для того, щоб це розуміти, треба навчатись. Угу. Самого дитинства. І знову ми повертаємося до кадетського корпусу, де ви хочете зробити Безумонно. навчальний заклад. Безумовно. До речі, ну Полтаву ще називають чи, можливо, правильніше буде сказати, називали культурною столицею України. Вона дійсно колись була культурною столицею України. Була. Але, на жаль, на сьогодні я бачу, вона втрачена. Чому? Тому що кадетський корпус. Підемо зараз, подивимось, бруд, сміття і все інше. Розвалене дійсно. Представник архітектурної культури того покоління. Його розвалюють, його знищують. Де тоді наша культура? От Навпаки, на території кадетського корпусу у нас зараз є така ошатненька будівля гарна. Полтавці добре її знають, особливо ті, хто вже отримав цукор на свій день народження. Так, тобто, от, Можна замінити, на вашу думку, подібними новими будинками, якось так от місто наше прикрасити? Чи що скажете про це? Якщо полтавці підуть на вулиці Жовтневу, 5, подивляться будинок, який я будую, вони зрозуміють. Про що я думаю, як я живу, і що я дійсно хочу залишити місто після себе. Там достатньо подивитись на паспорт об'єкту і буде цілком зрозуміло е, хід моєї думки. Відносно цукру, знаєте, це мене не дивує взагалі. Ми бачили на попередніх виборах, як виборця купляли, ми зараз бачимо, я бачив це в Чернігові, але я хочу зазначити, що. Шановні полтавці, те, що у вас крали за 5 років каденції, що мамай у вас крав, він повинен цукру вам давати не по 8 кілограмів, а по 8 тонн кожної людині, яка живе в цьому місті. Тоді це буде адекватна роздача цукру і адекватна відповідь і пропозиція вам про те, щоб ви обирали саме Мамая. Тому люди просіть і кажіть, дайте мені 10 тонн цукру, ви маєте на це право. Бо все майно, земля в місті це власність територіальної громади міста. Це моя власність, ваша, наших дітей, наших батьків, наших дідів і бабусів. Все. Це так воно є. І так воно повинно бути. А даючи подачки там, 2 чи 3 чи 5 кілограмів цього цукру, ну це, знаєте, я колись порівнював, що в 32-33 році одні люди, чи як їх назвати, вони поїли своїх дітей. Поїли, і вони задоволені були. Знаєте, вони своє існування там протягли на тиждень, на два, на три. Чи навіть вони вижили під час того страшного мору, але потім вони все життя згадували, і я не знаю взагалі, ну я що хочу, повинно з людиною відбуватись. А інші, задля того, щоб врятувати свою дитину, вони відмовлялись від цих двох чи трьох е, крошек хліба і давали своїй дитині, даючи поштовх на життя. Оце є еволюція. А це не еволюція. Оцей цукор, це знаєте, це наш крок назад. І коли ви кажете духовна столиця, я бачу, що це бездуховна столиця. Що наше місто на жаль воно навіть не може претендувати на ролі ну подібного плану і подібного гатунку, якщо трішки опуститися з таких е, гучних фраз про культуру, так про е, якщо говорити про звичайні комунальні потреби, от які мають полтавці щоденно. Так, тобто я знаю, що останній бастіон на сторінках свого інтернет-видання дуже часто ви публікуєте усілякі такі сенсаційні речі, там десь прорвало каналізацію, там ще щось сталося. А в цьому напрямку як працюєте, і чи можливо будуть подібні якісь акції заходи, як от мама і яма минулого року? Ви знаєте. Що проблема у нас в тому, що приходить новий у нас представник президента в області, приходить новий очільник міста, і вони намагаються змінити всіх і вся, пристосувати людей, управлінців і тих людей, які керують державними установами, під себе. Коли кажу, я чую про те, що депутати чи там прем'єр-міністр заявляє, що держава це не є ефективний менеджер, я просто хочеться, вибачте, плюнути йому в обличчя, бо. Він є неефективний менеджер, як державний управлінець, як прем'єр-міністр, чи той, хто каже ці речі, чи народний депутат. Тому що держава є приклад багато у світі, що це та ж Америка, та ж Британія, держава це завжди при наявності фахових менеджерів, це завжди ефективний менеджер. І я, зокрема, зараз бачу війни відносно Полтава водоканалу, де намагається наш е, великий головко Валерій, як Анатолійович, звільнити. Посади одного і поставити свою людину. Вони на що розраховують? На те, що змінивши людину в місті, перестануть розривати труби, яким вже понад 100 років, чи що вони намагаються змінити, що потрібне комплексне вирішення цього питання. Потрібне, ну, треба, щоб реалізовувалися плани розвитку міста, щоб реалізовувалися генеральні плани розвитку міста. На 5 років, на 10, на 15, 20. Хто їх зараз пише? Їх хтось бачить? Цього взагалі не відбувається. Тому рвуться труби. Тому підвищуються тарифи. Але підвищення тарифів це чистий популізм. Чистий популізм. Це намагання залізти в кишеню кожного. Намагання зробити кожну сім'ю, кожну оселю, знаєте, поставити на край нищ... знищення взагалі. Бо витягши останні копійки у бабусі, яка не буде замерзати, 32-му році морили голодом, а зараз будуть восени морити холодом. І створена ця спілка адвокатів, ми вже про неї розмовляли, на яку з бюджету буде 600 мільйонів гривень виділяти щороку безкоштовно, а з наших кишень вони потім витягнуть ці мільярди чи більше і виселять з оселі, все інше. Я просто знаєте, розмовляючи з вами, я і вас закликаю людей про те, що не мовчіть, не будьте безмовною скотиною, на яку вони думають, що ви дійсно ну, вас можна поганяти, взяти дрючка і погнати там в ту сторону, куди потрібно. Висловлюйте свою позицію, кажіть, є останній Бастіон, є наша підтримка, є ваша підтримка. Я думаю, що небагато засобів масової інформації, які здатні підтримати населення. Одним з них є останній Бастіон, ви знаєте. І телерадіокомпанія міста, до речі. Ви взагалі позиціонуєте себе як громадське об'єднання, тобто близьке до народу, так? але яке е, намагається, ну, от якраз стати так посередині, допомагає вирішувати питання, до яких е, прості люди просто не можуть дістатися. Правильно чи ні? І ви не боїтеся. От мені е, цікавий такий факт. Чи були там моменти, що вас залякували, ще щось таке. Ну, тому що, ну, дійсно, сайт останнього бастіону такий досить, е, так скажімо, рубає по-живому. Мені 47 років, я під вогом хожу. Тому бояться Стрелюка, Беха чи когось іншого, я не боюсь. Я боюсь тільки одного Бога на землі. І знаєте, коли робиш якісь речі. І приїздиш на могилу до батьків своїх, я з ними раджусь. І ну, мені просто е, я ділюсь з ними пережитими речами і сподіваюся на їх підтримку, а не на їх осуд, мене особисто. Тому я роблю ці речі, і я не боюсь їх робити. І ми будемо їх робити. І ті борди, які ми на початку почали ну, розмову саме. І з до них, них якраз вон, вони, Да, так. Вони ви зрозумієте, куди вони, що вони кажуть, і що вони значать. Далі воно буде. і Не можна залякати тих, хто вже в дорозі. Не можна. Це ще, знаєте, на, в початку, на початку дороги, чи десь обабіч дороги, чи там на узбіччі ще можливі були якісь, але коли ти вже в дорозі, вже на жаль, для них це неможливо. На останок маємо кілька хвилин. Можливо, хочете звернутися до полтавців. Будь ласка, на ось цю камеру. Ваше привітання чи побажання скажімо так, кілька слів. Що я хочу побажати? Щоб бути свідомими. Пам'ятайте, хто ви. Що ви дійсно великі люди, що Бог вам дав душу, Бог вам дав серце. У вас є мама і тато, є бабусі, дідусі, є дуже багато поколінь, предків перед вами. Згадайте їх. І подумайте просто, для чого ми живемо взагалі, і що ми сьогодні робимо на цій землі, і що ми залишимо після себе. Це головне, мені здається, що ми залишимо бруд, ми залишимо е розвал, чи ми залишимо після себе. Дійсно, скажу, що це було покоління розквіту України після занепаду. Дай Бог, щоб так було. Дуже вам дякую за відверті відповіді за такі гарні побажання. Нехай так дійсно справді буде. Вам, шановні телеглядачі, нагадую наш гість сьогодні. Геннадій Сікалов, лідер громадського об'єднання Останній бастіон.